біля корпусу і за пару хвилин почнемо.
експерти. Дякую за очікування. Ще раз вітаю тих, хто підключився. Як то у класика, світ ловив мене та не спіймав. Тільки в мене не світ, а світло. Коротше, приїхав я в університет. Як ви думаєте, чи є тут світло? Звісно, нема. От, але тут ще й холодно. Ну, давайте так, лекцію проведемо вже. Я спробую на тому, скільки в мене залишилося в цьому в ноутбуці електроенергії. А на практику я тоді поїду. Ну, якщо не бігаю тут, то їду додому, сподіваюся, там ще буде світло. От, ну, тоді 20 хвилин мені якраз має вистачити, щоб доїхати. Тож, у нас Анастасія, зараз я підключаюся з ноутбуку. Так, вибачайте, хотів я краще, а вийшло, ну, як завжди. Ну, нічого, працюємо в умовах незвичності. Я вже переговорив з завідувачем кафедри. От, він сказав те, що приїхав спеціально, і от немає. От, там він говорив, що ми вже говорили, що буде стабільно, але сьогодні наче кудись на Вінницю втрапили, ну, не знаю, там щось. Вибачте. І сьогодні кажуть, що може бути ще, ну, як це, відключення, ну, не по графікам. От, як то. Так, я підключився. Так, економія заряду є. Зараз підключитися від телефону. Так. Давай. Немає підключення до інтернету, кома безпечна. Ну, звісно, безпечно, коли немає підключення. Так, є. Тепер Zoom. Так, ну чуто, 1, 2, 3. Ага. Так, чутно. Чую, дякую. Зараз сажні тури. Один, два, три. Зрозуміло, щось на телефоні. На телефоні заглушить, якщо когось не чув. Вибачайте, можете перезапитати, якщо що. Я вмикаю запис. Вас чудно. Recording in progress. Дякую, а так? Має бути краще? Так, краще. О, супер, Анастасія, дякую. Так, ну що, як я і сказав, з того чат, ну, зараз перевірю чат, ну, здається, там нічого не приходило. Так, да, в чаті нічого, якщо хтось щось голосом говорив, питав, перепитайте, бо я міг вас не чути в дорозі. І якщо б якихось специфічних, ну, там, питань або пропозицій немає, то я знаю, що Анастасія хотіла показати проєкт. От, була думка показати трошки раніше, але по технічним, знову-таки, не вийшло. І от зараз, я думаю, ми це спробуємо зробити. Анастасія, ви готові? Так, звісно. Угу. Ну, тоді я, тільки... так, я знаю, що мені тут треба зробити налаштування. Дозвольте демонстрацію, так. Так, є. Тепер має бути доступно. Так. Щось видно? Так, видно код було, а тепер цей браузер. Так. Ну... Я трошечки змінила оці лінії, я їх зробила як before і after. Тобто в мене до цього був один div, а другий як псевдоелемент, а так зараз обидва псевдоелементи. Так, цей трикутничок ми з вами розбирали минулого разу, як його було зроблено. У мене ще додалося пару блоків «Our amazing work». Тут не так багато фотографій, але вони типу сортируються. Коли графік дизайн, воно написано графік дизайн, це за допомогою JavaScript робила. Ось веб-дизайн, landing pages, ну тут трошки більше фоток. І WordPress. Так. Тут у мене за завданням повинно було, щоб я його, щоб я фотки ніби з якогось сервера підгружала. Я потім покажу, як це у JavaScript виглядає. Ну, отак. Але я, типу, ті ж самі фотки використовувала, бо і так було багато фоток в проєкті. Так. Ще є отакий блок.
Він нічого особливого не робить, але просто, ну, гарний. Так, і оцей блок – це слайдер. З ним я більше всього намучилася, але тепер все добре. Все працює. Так, ну і ніби все. Можливо, краще в коді щось буде. То я просто показала, що він може робити. Ну, ви можете показати те, що от ви говорили. Ну, зазначте, можете показати в коді моменти, які хочете, да, от які планували. Ви тут говорили про там завантаження картинок, да, я так розумію, да. Що коментували. Так. Завантаження картинок. І ще одна проблема, яку я не знаю, як вирішити, це коли отут при наведенні, отут воно повинно бути зеленим. І все добре, але тільки ті, які я підгружаю з типу як серверу, то тоді вони виділяються, а оці ні. І я не знаю чому, можливо, бо я і нарешті HTML отак от вставляю в той свій div. Але, ну, типу, коли я створюю новий елемент, то йому байдуже, і воно нормально з ховером працює. А коли в HTML вже створений цей елемент, то воно тупо не хоче виділяти його зеленим. Отак. Ну, одразу можу сказати, дивіться, остання інстанція виділення по ховеру буде браузер. Ви можете в DevTools подивитися, от при наведенні, от можете, ну, я б так дивився, тобто натиснути там правою клавішою, view, як там посмотреть код, да? Російською, да. І подивитися, ось поставити йому там справа hover, hover, да, от тільки, да, треба, от я так розумію, вам hover треба поставити ще на верхню, щоб у вас воно показувалося, ну, на саму картинку. Ну, ви покажете його за допомогою JavaScript, да, ось цю штуку, ага, зрозумів. Тобто, ні, у мене ось... при наведенні на блок повинно бути. І JavaScript тільки і нарешті HTML підрубає сюди, і все. Да, а ви нарешті HTML, що там знаходиться? Я маю на увазі, дивіться, от... Отака штука. Create new LE. Але це до нових, чи до тих, хто, ну, до підвантажених із серверу, чи до всіх? Це для підвантажених, а оце для всіх. Ну, тобто тут одне й те саме. Одне й те саме. Окей, повертайтеся назад. Так. Давайте так, можна поставити on hover картинці, коли ви не на кнопочки натискаєте, а от входите на картинку. Ага. Да, от, це мабуть, певно... тут. Ну, це ж це блок. Ну, хай буде. Спробуйте обом. От так. Ні, тоді нижче. Я всьому ховер поставлю, там вже що виділиться. А виділіть на, ну, типу, як це сказати, от, а хто відпрацює, як у вас відпрацьовується, як у вас іде перемалювання, ну, тобто, сховування картинки і... Сховування цієї штуки? Да, от це малювання цього ховер на картинку. Так, а де картинка? Являється оця штука. Так, да, це прописано в HTML, ну, тобто це все справило на ховері. Чи ви робите on hover, типу JavaScript event? Ні, це прописано у мене в CSS ховер. От на чому? На якому елементі? Яке правило? Для блоку на картинку. При Так, наведенні на картинку з'являється блок. При тобто наведенні на класкріть блок крек. повинно бути Да, оці. Є, покажіть елемент картинки. В елементах, ну, тобто в дом-дереві. Це типу певно оцей. Перший це оцей. Так, давайте перегінемо. Клікніть на нього, виділіть його, та напишіть там дисплей ноут, бачите, у нього стоїть? Тобто ми його не бачимо. Ага. Ну, я так розумію, скоріше всього. Він не закреслений, відповідно. Так, може. А ви там наводили колиний елемент, він показував його прев'ю, і там була картинка. Так, ніби оце він. Угу. Ні? Ну. Ну, давайте спробуємо. Знову бачу справа display known.
Це дивно. Ану, можна я вас попрошу зараз request remote control? Request. Так, будь ласка. Дякую. Так. Якщо у когось якісь ідеї, говоріть, будь ласка. Ось, ну, у мене зараз на Flex Circle наводить, потім Creative Design. Так, але мені здається, що це інший рівень. Зараз розкрию Circle. Circle – це ось ці. Ось це, ага, абсолют. Тобто це не картинка, це ось якраз те, що нам потрібно. І коли я виводжу з нього, в нього виходить, ну, зараз дисплей, ну, зараз перемальовую дисплей блок. Ось він hover, grid menu, li, hover, creative design. Так, окей, окей. Так, але там це в іншому зараз. Ану, ще раз. Посмотріть код. Аж сюди кидає, але мені треба. Ну, добре, давайте, наприклад. Ага, зрозумів. Давайте навпаки, ось так візьмемо. Хоп. Хоп. Ось він. Ось вона картинка, графік дизайн. Тобто, от, знаєте, да, можна правою кнопкою клікати тут, а можна клікнути от сюди, та, і показати на елемент. От, іноді, якщо у нас якраз он хавер, то. Це зручніше. Тож, от ми знайшли елемент, ось він графік дизайн. Я так розумію, що в нього, коли ми робимо hover, от, бачите, він якраз on hover, ну, коротше, показується те, що нам потрібно, так? Ну, так. Це раз. Окей, тепер повертаємося до вашого питання. Давайте подивимося. Значить, ви хочете, щоб on hover було зелене. Ну, правильно, так? Тобто, коли ви наводите цю штуку, давайте поставимо її, наприклад, hover зараз. Ось він зелений при хавері, але коли я по факту наводжу, то цього не відбувається, да? Чомусь не генериться. Тобто, схоже, якийсь, як сказати, типу збій відбувається. Ну, Давайте щось подивимося, таке. що реально відбувається з цими. Ось хавер є, border, circle, можливо, ви JavaScript перебуваєте. Ну, це квадратик, це такі... Ну, таке, якщо когось. Ну, ми багато на цьому висіти не будемо, але просто спробувати, щоб ну, ти, чи хоча б показати, як можна шукати, да, яким шляхом. Але краще, звісно, знайти, але ну, не завжди все виходить. Так, зараз я. Ну, не зразу все виходить одразу. Просто на це можна витратити багато часу, але шлях би такий. Дивіться, поінтер спрацьовує. Відповідно, якщо поінтер спрацьовує, то, ану, зараз hover, хочу подивитися. У вас тільки background color міняється. Ну, і заливка міняється цих елементів. Давайте в комп'ютері подивимося. Ну, background color, да? Ну, я про це. Заливка, чи ви щось інше маєте на увазі? Я покажу, як повинно бути зараз. Підгружу оці, отак воно. Ну так, ну background color, так, і заливка, заливка. Ну, і заливка самого і, елементу. Да, набір. Колір квадратику, так? Квадратику теж міняється при. Да, розумію. Так, тобто, якщо ми зараз подивимося в div-class square, то він має бути білий. І от він якраз покаже, що background білий, background color у нього. І наче все супер, але чому ми цього не бачимо візуально, так? Так, дуже цікаво. А ну зараз хавер. Воно ніби все робить, але нічого не показує. Ну, щось таке. Можливо, є, знаєте, яка ідея? Що у вас їх двоє. Ну, типу, один поверх одного, але це трошки дивно. Навряд чи так, ну, це доволі непросто зробити. І тим паче з фліксами. Ну, зараз, типу, один, що прикрив інший. Тобто, що ми зараз стані, наче з ним робимо. Так. Хавер є. Зараз навіть ми не бачимо, раніше бачили. Ну, Flex Circle це обидва. Так. А з цим. Ви пам'ятаєте, що ми наче могли робити це СВГ? Зрозуміло. Тут СВГшечка в нас, ну, хавер його нічого не зробить.
А відповідно тут. Добре. А от з нижнім працює, да, так? Ну, зараз. Да. Оп. А, Ні, і не тут з цим зламали. нижнім. А, ще з нижнім якимось. Там ще нижчим, Набагато. так, оці. Добре, зараз секунду. Так, з цим працює. Хоп. Ну, давайте те ж саме зробимо, щоб просто перевірити дом. Раз. Так. Раз. Два. Ось ми знайшли цей елемент. Ось він веб-дизайн, його картинка. Тобто, якщо я у нього поставлю hover, ми побачимо ці речі, які працюють. Заходимо. Так, ми дивимося лише всередині Flex Circle, тому що елементи. Ей, ну, розкривайся. Так, є. Ну, і, наприклад, з цим. Значить, генерую. Скоріше, зараз. Пане Тихо, багато-багато хочу від мобільного свого інтернету. Так, погнали. І хавер. Є. Ну і от вам церкву бекграунд кали просталося. Якщо я зараз оновлю, у мене ж буде те ж саме, так? Ну, типу, має все за. Ну, просто оновити можна, коротше, так? Ну, Так, зараз оновлюю. Просто, можливо, там понаклікував, але, знаєте, стане, і браузер вже трошки втомився. Якісь да. кеші. Вище. Ну, тобто нижче, так? А, ні, вище, реально, Вище, вище. він запам'ятав позицію. Зрозумів, зрозумів. Так, я думаю, я зараз на лайфі, може мені на Отут. Київстар перейти спробувати, може він буде веселіший. Так, ага, ну, поки знайдіть, а я зараз перемкнуся на Київстар. Він має бути. Я зараз, наскільки знаю, я теоретично під вишкою Київстар сижу. Я тільки не знаю, наскільки вона зараз. Київ запроваджує текстані відключення в значних обсягах. Вночі Росія натикував на об'єкти України, тому сьогодні графіки не працюватимуть. Гендиректор, ясно, Сергій Коваленко. Ясно. Так, я перемикаюсь. Відключення. Диспетчер, мобільні дані 7.1. Зараз буду відсутній на якісь секунди. Добре. Recording stopped. Recording in progress. Так, наче повернувся. Ну так. Так, дякую. Ага, ви перескролили. Дякую. Я ще раз запрошу request control. Якщо зараз вже після завантаження не вийде, тоді. І поки підвішимо це питання. Так. Але от якраз таке допомога. От я не знаю, я пам'ятаю, коли я займався фронтендом, ми ну, комерційним, і ми ну, типу, на першому проєкті, на одним з перших, скажімо так, проєктів. От, і були колеги, і доволі часто розбирали от якісь такі штуки, що так от хопа не працює. Так, то колег там, от як розібрати, допомогти. О, це така штука, вона прикольна. Так, значить, повертаюся, робимо клік сюди. Ну, є, виділяємо клік сюди. Показали в домі. Так, на ліжці з графік дизайном робимо on folder. Є, дісталося. Тепер покажемо ось цю річ. Є. Так, давайте візьмемо за цей circle. Робимо йому hover.
Я не пам'ятаю, мені ще здалося, чи ні, коли я перший раз так робив хавер, воно спрацювало, але, можливо, це було не на верхній штуці. Ну, але окей, якщо так, то так. Зараз же не зелененький у вас, не? Ні? Ну, типу, не залило Ні. нічого. Але ми бачимо, що отут Circle Hover наче працює. Тобто, типу, питання, а чому воно біле, якщо по логіці має... Ага, типу, не вірю своїм очам. Так, computed. Background color теж білий. Ну, і типу, і чого? Добре, знаєте, як такі штуки робити, щоб перевіряти? Ось так. Беремо раз, беремо два, пишемо тут display. Типу, щоб зрозуміти, ми бачимо його чи не його. Так, зараз українську. Ми тимчасово перевернемо на англійську. Це такі є невеликі дотримка. Ну, майже з бункеру. Так, дисплей. Ей, да, є. Дисплей. Анастасія, я думаю, ваш буде швидше. Виберіть дисплей новим. Типу, якщо ми зараз він його заховає. Так, бачите, тобто по логіці це не він. Навіть якщо ми зараз його видалимо взагалі, а ну от зараз, якщо я А, типу, зроблю що воно Creative Design, накладається одне на одне щось? ну от я от хочу це і перевірити, да, тобто, чи це взагалі воно. Тобто ми можемо десь міняти, зазвичай браузер так не глючить. Ну, я вперше таке бачу, але іноді виникає думка, що воно так глючить. Ви могли, будь ласка, видалити цей Creative Design елемент, в якому ми зараз все змінюємо? Просто натиснути там, виділити його, там тоді в клас Creative Design і натиснути Delete. Ну, Delete так, element. Delete, можна так, там. Ну, я натиснула, але. О, супер. А тепер зробіть те ж саме, оця стрілочка, яка наводиться зліва, ну, щоб виділити елемент. Да, натисніть. І тепер виділіть елемент. Або навіть просто наведіть на цей, наведіть на кнопочку, яка не працювала раніше. Ну, цю квадратик, все. Вона Так само не працює, да? да. Окей, нічого. Ну, мабуть, це все ж таки накладання. Мені теж здається, що накладання, тобто, якщо ви зараз. А у Creative Design що там? Position. А, ну так, Position Absolute, бачите? Да. З абсолютними позиціями ви можете стикнутися з накладанням. От, і тому ви можете міняти щось, да? Ну, теж, да, будьте обережні з абсолютними позиціями. Ну, можете повидаляти. От, знаєте, як підніміться на саму гору, де у вас цей Creative Design, і просто натискайте клавішу Delete, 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 Delete. От, і колись ви прийдете до того, я не знаю, просто наскільки у вас там багато цих елементів, звісно, можна Дуже багато. задовбатися і натискати. Дуже багато. Але фішка в тому, що. Або, наприклад, ви можете поступити по-інакшому. Ну, коротше, тут треба вже дебачити, да, чому виходить Ну нічого, я накладання, зрозуміла, як але це зробити тепер. щоб дістатися, Так. можна виділити перший елемент, який працює, і потім видалити всі, які згори в ньому. Ну, розумієте, да? Тобто доскролити Да. зараз в вебі до картинки, яка робиться нормально, а потім подивитися, ну, а в DOM елементі, подивитися, де вона, щоб вона виділилася в DOM елементі, і виділити всі елементи на гору, ну, і далі вже порісочити. Ну, просто, щоб упевнитися, що це воно. Але дуже схоже, що у вас, да, у вас топ 0, і там, мабуть, лев теж буде 0, якщо не ще праву частину проскролити. Ну, коротше, така штука. От, да, думаю, якщо сподіваюся, комусь це було теж корисно. Да. Давайте, далі, нуль, да, і у них, ну, коротше, да, накладання. Я якось сказав Да. про накладання і сам собі не повірив. Ну, можна сперевіритися далі. Позиція абсолютно, думаю, і кручу в голові. Ну, це лише абсолютною позицією можна зробити, а потім, да, трошки вгору треба було глянути. Добре, так, ще є що Так. показати? Ну так, давайте я слайдер покажу, Давай, да, у мене, до як речі, по я слайдеру робила там теж є слайдер. нюанси, ну давай там. Так. А я поки Я тут відпущу. трошки jQuery застосувала. Так. Воно нам Так. треба Я було. теж, до речі, от будемо говорити про JavaScript. Ми будемо говорити про JavaScript і jQuery, на який зараз вже неоднозначно дивляться, але
Так чи інакше, от я вже говорив про jQuery, що, мабуть, ми всередині курсу на ньому зупинятися сильно не будемо, але багато, відкрити просто доволі багато прикладів. У свій час це був гарний інструмент і вирішував дуже багато джаваскриптових проблем. Ну, проблем, там, незручностей і так далі, він зручний і так. От, тому, якщо, ну, навіть буває, що у фреймворках використовують, десь разом з фреймворками використовують jQuery. Це, звісно, не приклад, там, brilliant high-level architecture, ну, тобто це не найкращий варіант, але іноді, коли треба, щоб запрацювало, от, технічно це можливо, і воно якби працює разом. Тобто тільки треба, ну, хоча б трошки розуміти, що відбувається, і бути трошки готовими до того, що буде відбуватися так, як ви, ну, ви можете розуміти все, але до якогось рівня. І там з віртуальними домами і так далі, там може бути, ну, я маю на увазі, які будуть там фреймворком вам, ну, коротше, якщо простіше, логіка фреймворку може бути, може десь входити в неоднозначну співпрацю з, наприклад, з тим, що jQuery. От, в принципі, ну, але така ж сама ситуація може бути і з Vanilla JavaScript. Тобто, коли ви в рамках фреймворку хочете зробити щось, ну, так, як ви це звикли робити в звичайному JavaScript, навіть на цьому рівні, без всіляких jQuery, у вас можуть виникнути проблеми. І якісь протиріччя, там, і швидкі, я вже не говорю, не лише швидкодія, а й реально щось буде працювати не так, як ви думаєте. Тому, як на мене, ну, особисто моя думка, це, ну, там, нормально, і jQuery теж якби використовувати де-факто, особливо, коли ви починаєте і ще, можливо, не до кінця розібралися з усіма штуками, а тут у вас от, наче на очах є приклад, як це можна зробити, ну, це може бути. От, тобто, є таке поняття, да, як business value, і іноді важливо не те, щоб ви там день, два, три сиділи над проблемою, а змогли її швидко реалізувати, а потім, можливо, залишили ту дужку, яка б вам би сказала потім, ага, давайте от тут дорозберемося архітектурно щось спростимо. У мене зараз конкретних, ну, це поки що і зарано про це говорити. Якщо я, ми будемо коли говорити про фреймворки, і я десь знайду такі приклади, от конкретно, да, що от швидше це зробити там ванільним JavaScript або там jQuery, але от це буде так от недієво працювати з фреймворком, я вам це покажу. У мене є з власного досвіду, але там, ну, скажімо, там так і залишилось. Тобто в проєкті, поки jQuery живе, от, але, ну, наче там свою функцію виповняє, те, що ми чекаємо від фреймворку, теж працює. Тут, тим паче, ви ще до фреймворку, ну, у вас фреймворку немає, тобто, в принципі, норм. Ну, і чому я ще jQuery застосувала? Бо мені треба було якусь анімацію jQuery застосувати. Ось, тому я А, це було як завдання, да? Типу, застосувати анімацію jQuery. Ага, цікаво, цікаво, да. Да. Ну, і тому воно якось мені тут підійшло. Ну, по суті, jQuery – це ж процедура на JavaScript. Ну, тобто, jQuery написано на JavaScript. От, просто що іноді ці процедури можуть не, якби, не корелювати з тим, як, наприклад, навіть з новими специфікаціями JavaScript. Наскільки знаю, jQuery зараз вже не підтримується, тобто, нових версій. Треба це перевірити ще, цю інформацію, але, наскільки знаю, не підтримується. От, відповідно, специфікації JavaScript, виходять нові фреймворки, виходять нові версії, і, відповідно, воно вже буде, ну, якось, може, один одному не дуже окей буде. А, до речі, як давно ви отримали це завдання, про що вам саме завдання було використати jQuery? Нещодавно, ну, місяць тому, може. Тобто, ну, можливо, вас, а це як завдання в рамках якогось, ну, тип, в рамках чого, можете сказати? Це як, типу, в рамках курсу. А, в рамках курсу. А курс типу, це як якась... проєкт на курсі. А це якась контора, яка лише на курсах спеціалізується, чи це і програмістська контора, яка пише якийсь софт? Чесно кажучи, не знаю, але здається, в них тільки курси. А як називається, якщо не секрет? Де найти? Де найти? Ага, ну, скоріш за всього, назва така, як дуже схожа на курси саме. Окей, хоча буває по-різному. Да, ну, от бачите, навіть в рамках яких, ну, добре, це вже питання до того, там, до курсів. Давайте залишимо це на рівні поки що Батхьорду, от, або Холівару, як хочете називати це. От, але, добре, ну, тобто, особисто я дуже, ну, Legacy ніхто не відміняв знову-таки, да, тобто, проекти, які вже були раніше написані, і архітектура була обрана, така, як була, тому
Це норм. Мені здається, що познайомитися з jQuery це радше плюс, аніж мінус. От. Ну, але кожен, звісно, вибирає для себе. Ну, так. Ну, слайдер у мене з мого застосування jQuery і, ну. Ну, наприклад, от метод fade-in, да, ну, з назви, тобто це якби як вигорання, да, висвітлення. От що робить метод fade-in? Алло, Анастасія, це я пропав? 1, 2, 3. О, я пропадав? Так, да. Да, вибачте. Так, що, вибачте, я питав, що робить метод fade-in, і тиша була. Можете ще А, розказати? ну, фейдин, просто воно, типу, як зникає. Так. Ну, от покажіть цей ефект в браузері. Можливо, когось зацікавить. Ну, воно, типу, як просто. Я не знаю, як це ефект назвати, бо це, ну, там були декілька, типу, слайд вліво, слайд вправо, а це, ну, просто зникання таке, як Да, тобто затухання. вицвітання, да. Тобто збільшення поступове збільшення прозорості, правильно? Ну, Ну, так, щось таке. ви ж розумієте, да, що через CSS або через JS і через CSS ви можете налаштовувати прозорість елементу, transparency. Так, зрозуміло. От. І відповідно, ну я так розумію, якщо подивитися під капот, там можна вихідні коди jQuery подивитися, здається, вони відкриті, якщо не помиляюся. Але якщо б уявити, що от ми писали б jQuery, да, або робили б таку, ну, самі реалізовану JavaScript, то просто ви послідовно там з якимось інтервалом по часу змінюєте його transparency. Це можна і через CSS, через transition робити. От, тобто варіантів доволі багато. От, можна на JS робити ці інтервали, але суть в тому, що jQuery це можна робити однією, фактично, типу, одним методом. Да? Да. От в фронтенд-розробці так часто буває, да? Що ви можете одне і те ж зробити, ну, різними шляхами. Десь воно буде, десь ви дізналися про щось швидше, про щось не так швидко, десь вам зручніше те, залежить від контексту. Але у мене тут, добре, давайте так, ви все сказали, що хотіли, щоб нам Так, переходити до так, так. питань. Колеги, можливо, у когось є питання або пропозиції, давайте до того, як я ж скажу якісь свої слова. Так, що там в мене по... Так, ага, ну, наче ще з порядку трохи є. Так, дивіться. Ну, перше, давайте, ну, добре, поки ми тут, щоб не скролити багато, от що мені тут здивувало, скажімо так, аби було незвично, що розмір у вас, розмір самої картинки, яка вибрана в слайдері у вас, вона така ж сама, як розмір прев'ю. Це трохи незвично. Я так розумію, що це у вас було дизайну, так? Ну, тобто дизайн вам диктував це? Ну, так, щось Чи... таке. От, ну, тобто у вас дизайн був уже вам даний, ви самі робили верстку, чи от з чого ви починали? Ну, так, Чи був даний ви дизайн, і самі? я робила по ньому. Ага. Так, і на дизайні вже був намальований ось ці розміри, да, були задані. Розмір прев'ю для, ну, нижній ряд, да, крошки радіуси, діаметри, і, відповідно, верхній теж. Так, Так, да? було, Ага. але я, здається, там не було такого, прям що треба зберігати ці розміри. А, зрозуміло. Да. Ну, ні, ну якщо він був такий, мені просто це здалося дивним. Можливо, я можливо, просто таким не стикався. Це, можливо, суб'єктивний досвід. Тут я не кажу, що це там Типу, це неправильно повинно було було якось. зробити більше просто? Ну, наскільки я звик до таких от каруселів, да? Зазвичай, да, робляться це більше, а прев'юшки меншими. Хоча, чесно кажучи, можливо, прев'юшки вони більше якби з там звичайні прев'юшки, а такі там чи точечки, чи лінії, чи прямокутнички, і відповідно там взагалі їх не видно. Ага. Але прев'ю це зручно, але знову-таки, а який сенс тоді дублювати? Тобто, от що змінюється, коли ви клікнете, наприклад, на інше, от проскрольте трошки цей, да.
змінюється текст і Да, фоточка. надпис фактично, да? А у Так. вас їх всього чотири, правильно? Ми зараз всі Да. бачимо. Да, Тобто, в да. принципі, ви могли б, якщо вже так чисто підходити, я розумію завдання, контекст його виконання, ви всі фігні дані. Але якщо подивитися отак от просто на реалізацію цього в сумі, скажімо, і дизайну, і всього, от уявімо, якщо б ми сайт з нуля розроблювали, то одразу можна сказати, а чому не написати там при такій кількості, просто ці надписи над кожним прев'ю, і все. Типу, вам не тут, то якби елемент сам ось ця при даному наборі даних і його відображення, виходить, що вам не сильно цей слайд і потрібен. Ну, просто назву написати над прев'ю, які у вас з'являються, і все. Ну так. Ну, да, розумію. Ні, все нормально. Як учбово, тут все круто і так далі. Тільки я єдине хотів спитати, а висота, мені здається, це такий ефект, чи висота в прев'ю. А, у вас трошки піднімається, да, елемент, Так, воно який в там на прев'ю. 10 пікселів Ага, піднімається. а, все, добре, я думав, що нерівно, а воно так і треба. Ні, Хоча все би. добре, так треба. А клікніть ще раз, я на це зверну увагу, будь ласка, як це виглядає для користувача. Ага, ну да, трошки є. Ага, Ну, прикольно. зовсім трошки. Зрозумів. Добре, так, підвантаження в коді. А підвантаження ви нам показали, чим ви робили, яким Оте там, чи зверху? Оце? фетч, бібліотека? Ага. Ні, ще не показувала. Тому Так, перемикнулися на цю зараз. багу. Да. Отак, я створюю div, потім створюю йому клас. Ну, щоб CSS підтягнувся. Так, потім оцей inner HTML, як і там було. Тобто, ну, це мої кружечки, Я це розумію, оце при розумію. наведенні на Ага, картинку те, що додатковий було. елемент. Да. Потім я цей div додаю як в HTML. Так, і ну і все. І потім я тільки оцей текст змінюю, якщо там. Ну, у мене було завдання змінювати цей текст, типу, дивлячись, до якої категорії відноситься картинка. Ось, ну і Ага, оце воно робить. зрозумів, уже на цьому, коли навели, в залежності від типу, Да. ну, більш-менш зрозумів. Я просто подумав, що підвантаження, це ви маєте на увазі, типу, роботу з бекендом, там, ну, якусь Ні, там це. пряму підвантаження JavaScript, там, все зрозумів. Тобто, у вас, в принципі, є задані типи, да, ось ці літайп query-селектором ви забираєте. І там вже залежить від того, чи це графік дизайн, чи веб-дизайн, ну, хто його контейнер, Да. скажімо так. Да, да, да. Так, клас А ліст. оце саме з фотографіями. Це про те, що я казала. Що, типу, це йде підвантаження картинки вже. Але. Тобто я задаю їй як клас, і, типу, де вона знаходиться. І так воно, типу, підвантажується, і як новий елемент створюється. Отак. Це відбувається десь по кліку на Да. backend grid menu. А окей, а що значить variable 0, 1? Це типу скільки разів Це клікнули? да, це для кнопки, щоб вона потім зникла, і щоб ми не могли більше натиснути Або на неї. покажіть, будь ласка, це в вебі. Ну, як це в браузері, то трошки Ну, так. load more, потім ще Ага. раз load more, і вона зникає. Ага, зрозуміло. Тобто це вибачте, це така Ну, хардкод. ти знаєш. Дякую. Це якби така хардкод емуляція, да? Фактично, хардкод емуляція підвантаження серверу, ну, елементів. Ну так, типу А, того. зрозумів, зрозумів. Так, кнопках. Так, це поговорили. Говорили про ці кнопки разом. Да. До речі, це, мабуть, теж завдання було. От оці кнопочки, які ми з вами дивилися, які ви говорили, що у вас там зеленим не заливаються. Ну, пам'ятаєте, оці там дві кнопочки, вони у вас так прям один біля одної зліплені. Це так мені одразу якось, наче це трошки так порізало очі. Це спеціально?
Так, з дизайну. Так, А, так. так, в дизайні було, так? Добре. Якби, ну, окей, можливо, це якась специфічна задумка дизайнера. От, мені здається, що це трошки Ні, якби. ну я можу, звісно, їх трошки Я розумію, розсунути. да. Просто от тут якраз і цікаво. Тобто, ну, окей. Все може бути таке. І наостанок, от, це те, що я перше собі занотував. От ви говорили про ці підкреслювання, да? Пам'ятаєте, ми тоді з вами говорили, що вони різного розміру, начебто, відображаються, хоча візуально одного. Зараз, наче одно, розумієте, про що говорю? Ну, ці хід, як заголовки, у вас заголовки підкреслені двома зеленими лініями. Я пропав, не пропав? Пропав, так? Один, два, три. Давайте, мабуть, повернуся до лайфу. Так, це в мене була проблема з нетом. Я повернулася. Так, мені знову вас погано чутно. Так. Ні, да, це ми О. цей. Я намагався, я під, як це, підвис, так, і старі, і я подумав, що все-таки краще до лайфу повернутися. Ну, У мене тут теж щось було з обидва не інетом. ловлять, але чути, да? Чи теж? Да, чути, Раз. чути. Через раз, Через раз. але чути. Ті дві палички, да, вони у вас стали краще. Ага, окей. Ну, якщо буде проблема, може спробую вийти з корпусу там. Машину пересісти чи вже поїхати додому, і вже з дому там будемо. Вже часу не так багато на такі штуки. Значить, краще ми стали, як на мене. Але тут воно смотриться маленьким таким, а тут воно виглядає більшим, ну, типу, жирнішим, я не знаю чому. Так, і тут воно теж жирнішим виглядає, а тут меншим. Просто, ну, робить, що хоче. Так, це або вас знову не чутно, або мене. Recording stopped. Recording in progress. Це було мене чути. Це в мене цей. А, Вибачайте. Да, ви почули, добре. да, момент про ці шину лінії між от не тут, а трохи вище, здається, у вас були там, ну, жирніші вони. Отут, Отут. да. Да, вони реально жирніші, да? Ну, взагалі ні. Вони Чи однакові. знову? Ну, ага. Ні, Це ага, якась ілюзія. зрозуміло. Ну, зрозумів. А от проскрути тепер вгору. І вам теж буде здаватися, що там які говорю, Отут вони. вони жирніші, а отут вони менші. І що, реально прям точно одні. Да. Справа в тому, що вони, ну, відносяться до блоку з класом. І, Він повторюється, ну, так? Да? класи в них однакові. А поки, ну, просто покажіть праву кнопку клікніть на елемент. Ну так, да, і виділіть цей before after, теж буде. Ми якраз починали говорити про before і after на минулій лекції в кінці.
Що вона хоче? їх показати, якраз можемо. І а, от у вас є before, є автор. Значить, є контент. От, пустий. У нас якраз не вийшло це зробити. Контент пустий, це я пам'ятаю, дисплей блок. Ага, можливо, дисплей, поксайзінг, бордер. Можете, будь ласка, от скопіювати, прямо тут можна скопіювати його, як цей, ну, от, ну, Оце да, все. виділити, да. І скиньте, будь ласка, в Zoom. Я думаю, якщо ми, в Zoom-чат. Або, ну, да, що, думаю, спробуємо. Ага, дякую. Я, так, і того у нас виходить, що висота 1 піксель, да? Ну, якщо от те про що ми говоримо. Так. Добре, покажіть тепер цей ж елемент, але там нижче, де він Так. візуально здається більшим. Отут він. Отут. Ні, то був більше, оце менший. Ні, вони два більш-менш однакові, а от да, це менше, а от тут, да. Це більший. Да, схоже, більший. А от А цей виділіть. менший. Да. Виділіть, будь ласка, там от який більший. А, А ми який більший? дивилися більший. Ми тільки що дивили. Це він був. А, оцей, да. А, зрозуміло. Ну да, висота, бачу, 1 піксель навіть 76 на 1. Ну і там, мабуть, 1 піксель. От так от буває дивно. Навіть не стільки. Ну і ага. І тут І там, теж коли ви один наводите. піксель, да. Да. І навіть Так. я просто схожу штуку бачив, коли не 1 піксель, а 1,5. От там, да. Тобто можна, і там іноді він буде так зображатися, іноді так. Але ну, цікаво, цікаво. Ну, так, це, типу, воно всюди однакове, але десь по-іншому. Роби, що хоче. Ага, окей. Добре, давайте тоді це занотуємо. По-перше, я якщо да, це ж треба відмітити. Так, зараз. Також, якщо у когось якісь питання, пропозиції, прошу. Так, Анастасія. Так, і, мабуть, вже не буде перероблювати за цим накладанням. Ну так, то якщо вам цікаво, ви можете просто порозбиратися для себе, то вже. Так. Ну і потім я скину ссылку на GitHub. Добре. Так, ну поки давайте так, в будь-якому випадку я другу атестацію вам ставлю. Зараз я тільки увійти. Бачимо продовження. Перша атестація вже пройшла, і слава Богу. От, і ви Вас не саму чутно. дисципліну О. закривати будемо пізніше. О, вже чутно, вже чутно. Саму дисципліну закривати будемо пізніше. Я не знаю, у нас може бути Ви ще почули моє якийсь питання проєкт, а про те, може і не що. бути. Так. Зрозуміло, ну в будь-якому випадку. Я думаю, що краще закрити Проєкти, зараз. да, до речі, у вас додалися зараз. Окей, у вас додалися ще технології, значить, у вас була HTML CSS, тепер Тепер додалися JS і технології jQuery. JS, JQuery, JQuery. Да, і побажання тоді у вас по оцінці. Ну, по максимуму хочеться. Окей, добре, поставив. Дякую. Тоді, Анастасія, вам. Так, якщо у когось є якісь питання, як завжди, долучайтеся. Якщо ні, так, ну що, що тоді будемо робити? Мені трошки напрягає, що мене нестабільно чути. Якщо щось розповідати, то це якесь буде взагалі печаль. Це зараз хоча б Анастасія розповідала. Але що ж, не розповідати на лекції теж дивно. 5 хвилинок ще є. Давайте, знаєте, як зробимо? Я думаю, що сенсу мені сидіти в цьому холодному немає, але додому я не встигну. Тоді я зараз переберуся в машину і якраз зробимо десь хвилинчок 5 перерви. І я думаю, можливо, звідти всі сигнал має бути. На це сподіваюся, чесно кажучи. От, якраз. Це з перериванням. Якщо ні, я навіть вийду з агніці КПІ. Знаєш, що в КПІ бувають проблеми з сигналом, то багато всього. Хоча зараз без світла не знаємо. Коротше, 5 хвилин перерви, я перебігаю в машину, і з машини вам ще да, лекційно поговоримо на тематику лекцій. І далі хвилину до 20 спробую переїхати вже на практику. Це тоді 5 хвилин перерви.
Що? Тут весь мене тут добре чути. Так, тут тепліше трошки, а навіть може не трошки. Так, хто з нами є? Андрій, Яна, Дар'я, Кирил, Нікіта. Ага, там у нас Анастасія питала деякі питання, але я потім з нею уточню. Якщо бачила, Анастасія там скинула деякі матеріали, ну, посилання на її роботи. Тому, якщо хтось хоче, я потім додам в таблицю, хтось хоче ознайомитися більш детально, прошу. Бачите, які речі можна робити HTML, CSS і JS. Давайте ми підійдемо поближче до CSS, зробимо місточок на JS. Я думаю, ми сьогодні це встигнемо. Так, зараз я відкрив. От Анастасія повернулася. От, Анастасія, відповідаючи на ваше питання, так, React буде. От, звісно, вже теж питали про фреймворки. Ми сьогодні, я думаю, до JS перейдемо. І далі вже відкрити шлях до фреймворків Angular, React, Vue. Подивимося, з чого почати. Ну, зазвичай їх. Ну, я думаю, з ангуляра почнемо. Але, в принципі, якщо хочете, можемо і з реакту. Не принципово. Я думаю, так чи інакше, ми маємо всі ці три фреймворки з ними познайомитися. І в ідеалі ще якось, ну, зрозуміло, коли ми будемо переходити від одного до іншого, ми так чи інакше будемо порівнювати. От, в ідеалі порівняти їх всі три між собою. Зрозуміти, чим вони відрізняються, де який краще, в чому. Ну, якось для себе можливо зрозуміти, чим коли користуватися. Це, звісно, таке питання нетривіальне, але якісь такі базові речі, хоча б базові напрям, от, я думаю, ми зможемо, як то кажуть, зрозуміти. От, ну, якийсь такий базовий досвід отримати. Зараз я відкрию наш. Хочу дві штуки відкрити. По-перше, наш репозиторій, і можливо спробувати там зробити той момент, який ми не встигли з before і after, чому просив вас якраз перекинути, як ви робили. І по-друге, це презентація. Значить, по-перше, презентація по фронтенду, яку ми з вами розглядали вже. Зараз вона у мене має бути відкрита. Так, ось по CSS. Hover News. Давайте я якраз пробіжуся, поки там вантажиться цей. Зараз. Ось він наш FE зі Window. Поширю поки екран. Він у мене зараз один. Тому що я сам самісінький. Машині без інших екранів. Хоча, може, дойду до того, щоб якось і тут гратися з другим екраном. Так от, щодо презентації. Пам'ятаєте слайд, на якому ми зупинилися, ми тут дивилися різні речі, говорили про хавер, про контекстні та або комплексні. Ух ти, вже? Так швидко зник? Оу, блін, як так? Там же ж було ще багато. Да, буває, бачите. Ну, коротше, да, мені треба цей. Зараз я тоді 47, значить небагато, але коротше, да, трошки смята вийшла, вибачайте. Значить так. Можливо, це через екран. А ну, зараз я трошечки. Ну, не могло бути там кілька секунд, так цей. Добре, зараз я підключусь з телефону, бо. Тут, звісно, сенсу сильно немає. Да, ну, добре, це перший день такий, що і там відключають, і ще на це вибачаєте. Тоді з мене якісь матеріали, ну, я дам. Так, я, мабуть, записи навіть є по цьому. Пошукаю. Так, підключусь з мобільного, договоримо. Може, він глючить? Просто було більше, набагато. Це хоч він так аж стрибнув. Давайте я спробую ще договорити. І там, коли перейду, ну, коли розрядиться повністю, я перейду на мобільний. Прошу вибачення, багато систем, мобільний розумний підключився до цього, до машини. Сподіваюся, усі ніхто не оглох.
От, так. До котрого сьогодні будете приймати роботу? У мене 12 вимкнуло світло, зараз же батарея на ноуті сідає. Ну да, така ситуація. Якщо повезе, вімкнуть десь 16 або трохи раніше. Можна прийшли, що вже не встигну. Ну дивіться, взагалі сьогодні планово у нас одна робота, наскільки пам'ятаю, ну, одна лабораторна. Але ви підключіться, давайте по ситуації. Я просто сьогодні ще планував зробити цю охоту, полювання на, як воно називається, на зарядну станцію, от якщо вийде це, якраз там у мене десь часу з 4 до 5, от, тому що потім дитину забирати, садочки і так далі. От, але вибачте, от, але в принципі, ну, якщо давайте так, якщо раніше вімкнуть, то підключайтеся. Якщо ні, а ну зараз я перевірю, чи я не брешу ще до тижня, але мені здається, що не брешу. Десь в цьому тижні у нас одна лабораторна. Так, до 16. Ну, давайте спробуйте. Ну, так, от на це раз. Дякую, Андрій. От, так, ну що, ти наче живий поки що. Ну, нехай. Будемо говорити, що це російське ПСО. Так, значить, тут ігноруємо. Так, комплексні. Комплексні розбирали, трошки про них поговорили, що цікаво, можна глибше з ними познайомитися. Далі. Значить, ну, приєднання до сторінки. Ми вже говорили вже з вами про те, що ось ми використовували отаку штуку. Стайл, пам'ятаєте? Зараз я вам покажу. Нагадаю трошки. От, да, ставив. Ну, ми в хеді прописували це і прописували всі наші речі. Але взагалі зазвичай роблять окремо файлами. От, до речі, XHTML і HTML. А ну, чимось відрізняються. Href, example, CSS, TypeText. Тут бачите, в XHTML він більш строгий і треба чітко закрити. І, мабуть, можливо, навіть пробіл важливіший. Ну, важливий. Якщо мені. Вибачте, колись вийде емулювати XHTML, ну, спробувати з ним прям погратися і показати вам, ну, на практиці покажу, але поки не виходило. Ну, а за HTML синтаксисом, я думаю, ми всі звикли ось таким чином писати і не завжди закривати теги. От, тому так, це є. Далі, так, example CSS, style, text. Музичний в хеді, час сторінки або елемент сторінки через стайл. Ну, да, все це ми, в принципі, вже бачили. CSS файли можна до XML сторінок включати, але знову таки ми поки з XML сторінками теж не гралися. Тому, коротше, просто знайте, що не HTML єдиним, а взагалі там от всі ікси можна теж поринати. Ну, і тут більш глибше про селектори, всякі псевдокласи, але це по суті інформація з Вікіпедії. Ми і без неї з вами ну, все це на минулому разі проробили. Та? Там гралися із пробілами, і з плюсиками говорили, що це сміжні сіблінги. Ну, коротше, це все було, просто тут більш так систематизовано. З дати елементами ми не боралися, але просто знаєте, що якщо ну, дата, а типу значення атрибутів. О, тобто ви можете задавати в квадратних дужках значення певних атрибутів, що та має бути текст. От, і далі теж може так вибирати. Так, значить, теж те, що про HTML говорив, та, тут і про CSS, ці зараз специфікації, та, тобто драфти якісь певні, тобто чернетки, якісь там реліз-кандидати і так далі, ну і відповідно релізи. От, тут це можна почитати, можна навіть прийняти певним чином участь в обговореннях і якийсь ну, вплив на те, що взагалі як технологія розвивається. Тобто не сприймайте її як вже такою мертвою і застарілою. Відповідно, навіть на UK, українською мовою, тут навіть трошки можна почитати, але, звісно, документи всі на ну, англійською. Далі, це тут. Так, ну тут, да, тут я деталізував це специфікації, деталі, що нового там, от бачите, чернетку оновлюють, ну це я минулому році цей скрін робив, от, ну і там доволі часто вносять якісь зміни, обговорення, і, ну, можна подивитися, як тенденція, куди йдуть, що додають.
От, це з property index, теж цікава штука. Типу, що де, ну як, значить, по-перше, весь список того, що взагалі, скажімо так, існує, і що планується додати. Наприклад, ми з вами говорили про, ну що, наприклад, дисплей, да? Атрибут A, B, C, D, точніше, не атрибут, а властивість. Дисплей, да? От, дисплей. От, можна почитати про нього. Там клікаємо і поїхали. От, інформація з специфікації. Значить, варіанти значень, тут якісь там основні ноти, да? Блок про кожне значення, приклади, позиції. Ну, коротше, те, що називається специфікація. Тобто дуже широке, бачите, тут прям сторінка вон громадніша. О, всілякі дисплеї, які вони один між одним взаємодіють і так далі, тому подібне. Далі, я ще тут не заліз, кудись не туди. А, це я вже заліз, так? Да? Трошки right display. А, зараз я оновлю display prop. І це все воно. Visual не зовсім не все. Блок, display. Ай, ну коротше, так як же незручно на одному працювати. Дисплей. Так, дисплей. Клікаю. Так, 924. От. Треба обережно. 924, і він закінчується. А, навіть трошки, да, вибачайте, все-таки я тут загнався. Ну, можливо, якщо будете переходити по цим. Ага. Цікаво, що до кінця пари він все-таки протримався. От, а ну скажіть, будь ласка, мене так чути чи не зовсім, бо я вже з телефону. Так, чути. Чат. Ага, дякую. От, значить, в принципі, це була, чи здається, навіть остання презентація щодо CSS. Дивіться, ми з CSS будемо так чи інакше далі все одно працювати. Тобто, коли працюєш з JS, ти можеш працювати з HTML-елементами і відповідно з атрибутом style, вибачте, і змінювати якісь значення. Навіть jQuery, да, от ми сьогодні бачили у прикладі роботи, яку показувала Анастасія, ваша колега, там теж були навіть Recording там. stopped. Ага, добре. Я можу. А, да, вже перервати, бо не важливо. От, і ну, добре, про всяк випадок. Да. Recording in progress. І працюючи з фреймворками, ми теж, я думаю, так чи інакше з CSS будемо спілкуватися. Звісно, я думаю, менше, але ну, це все-таки більш така вертка, але так чи інакше CSS завжди буде з нами. От. І тепер будемо переходити до JS, який теж, по суті, дозволяє працювати з, ну, взагалі його ціль працювати з домом, Document Object Modelом, поки з реальним браузерним, без всіляких там фреймворків і налаштувань. Подивимося, поаналізуємо трошки його так базово. І, ну, як я і казав, почнемо гратися з фреймворками. Якщо є побажання, якісь пріоритети щодо фреймворків, кажіть. От планово зазвичай почнемо з ангуляру, але можливо, це можна було би перемінити. Зараз, ну, коротше, є різні варіанти. Тоді прошу вибачення, що сьогодні так все скомкано. От, намагався як краще, але да, як завжди. За 12 хвилин спробую, ну, коротше, десь ближче до 16, а, ні, 14, да, 14-15, дістатися додому, можливо, з трошки запізненням, але все ж таки. І якщо будуть якісь задачі, то будемо приймати практику.
Якщо ні, можемо трошки, скажімо так, надолужити те, що на лекції не встигли, як ото казав, пам'ятаєте, з псевдо, ну, в цій сесії, да, псевдоелементи, before і after, розібратися все-таки, чого нам не вистачало тоді, щоб зробити і відображати, ну, нормально якось управляти елементами якої штуки. Можливо, навіть допрацюємо, ну, я не знаю, отой прототип, але або будемо приймати роботу. Тобто вже подивимося, залежить від того, як буде, як завжди. Все, ще раз вибачайте, якщо що, зустрінемося через там хвилин 20. Гарного вам дня, бережіть себе, от, і до наступної зустрічі.